Працюємо? Друзяки, всім привіт з українського Харкова. А тут така історія, що у нас йде другий місяць війни, а якщо пам'ятаєте, на другий день війни ми з цим от прекрасним чоловіком записали розмову на Північній Салті. Ви тоді там стояли, так? Так. Я страшенно радий тебе бачити. Я також дуже-дуже страшенно радий бачити, тому що це ж такі люди в нашому Харкові. Це взагалі. Слухай, ну і що? Другий місяць війни. Другий місяць війни, так. Як, ти відчуваєшся чи ні? Бо знаєш, багато хто говорить, що от він спресувався, просто киваєш один день. Ну, розумієте, для багатьох, ну як там, для мене також, це не другий місяць війни, це вже восьмий рік, дев'ятий пішов рік війни. Так, цей такий інтенсивний період, починаючи там з 24 лютого, звісно, є таке відчуття, що це як один такий великий-великий день, тому що у нас немає там ніяких розділень. День, ніч, тому що ми постійно знаходимося там на позиціях і все інше. Тому, да, це тут дивіться, така річ, мені здається, багато хто не розуміє, в принципі, як ЗСУ тримається. Тому що більше місяця, і це ж постійно, ну, в Харкові, коли сидиш, ти розумієш, що постійно стріляють, постійно обстрілюють, постійно працюють. Тобто ви працюєте постійно. Як? Звідки ресурси? Ми ж на своїй землі, ми ж свою землю захищаємо. Якщо це загарбникам там важко, а для нас це як наша робота, скажімо. Слухай, я дивись, не буду ясна річ питати там про оперативну ситуацію, хай це роблять професіонали. А я знаю, що запитаю. Ти весь час, наскільки розумію, в районі Салтів. Тобто там, де найбільші прильоти, де найбільше постраждало місто. Росіяни далі вперто намагаються говорити, що вони б'ють по військовій інфраструктурі, що вони цивільних не чіпають. Натомість, ну ти ж бачиш це зсередини, а ти бачиш це. На Салтівці, напевно, ще до початку були, там військової інфраструктури взагалі не існує, її там немає. Вони б'ють як цілонаправлено по гражданським людям, так, якщо ви пам'ятаєте, дня три назад вони ударили по черзі за гуманітарну допомогу. Ну, це їхня тактика, вони намагаються посіяти паніку серед мирного населення для того, щоб вже були готові всі на будь-які умови. Але ну, це ж ми ж бачимо по нашим людям, що на будь-які умови ніхто не прийде. Налякаєш. Не налякаєш. Я знаю, що от не буду говорити про настрої Харкова, спілкуюся з харків'янами, бачу, що всі готові далі боротися, ніхто нікуди не їде, всі на місці. А якось ви перекоплюєте, що росіяни говорять? Що там з настроєм? Як у них там самопочуття? Все погано. Все погано? Все погано. На цій позитивній ноті давай закінчимо, пішли приходи.